700 людей з прилеглих до зони надзвичайної ситуації на Ічнянщині розмістилися у 5 навчальних закладах Прилук. Школи та дитячі садки міста сьогодні не працюють. Прилуки розташовані за 35 кілометрів від Ічні. Місцеві розповідають, що теж чули вибухи на Арсеналі. Більше про це та те, як допомагають евакуйованим із прилеглих територій Ічнянщини, дивіться далі у сюжеті. Перші вибухи зі сторони складів боєприпасів прилучани почули о пів на четверту ранку. Я почув якесь хвилювання вдома. Знаєте, як ото колись, як був землетрус, то легенько так, тут шаталось люстра, це так, дуже легенько так. Я подумав, що землетрус, а потім мені знайомий позвонив ранку, сказав, що так і так, розказав суть положення, бо в нього там вічні племінниця, там, що там багато рідні. Вікна почали тріщати і ліжко навіть почало так дребезжати. Прокинулися, спочатку думали, що землетрус, потім почули вибухи, вибігли на вулицю. Сьогодні в Прилуках не працюють школи та дитячі садочки. Діти знаходяться вдома, сказала міський голова Ольга Попенко. Ми тільки сьогодні відмінили з тим, щоб розмістити і щоб вистачило місця усім, усьому населенню Ічнянського району, хто захотів до нас приїхати. Прилуки – одне з міст, куди евакуйовують мешканців прилеглих до Арсеналу населених пунктів. Світлана приїхала з селища Дружба. Добиралися пішком і хто підвіз. Я з дітьми. У мене чоловіка нема, помер, а двоє дітей. Зв'язку нема з нашої частини. Хто з нашого там, з нашої домівки. Ми там вже нема нічого, ми вертатися не можемо. Ну, ми близько жили. Ми жили близько. 15 минут йти до частини. Що там з нашої домівкою? У міській раді зареєстровано 701 особа цивільного населення. Наша комісія прийняла рішення про те, що ми будемо зустрічати людей саме у дитячих установах і у загальноосвітніх школах, з тими, щоб усім вистачило місця. У 5 дитячих установах ми розмістили усіх людей Ічнянського району. Є десь близько 100 чоловік, це у дитячій лікарні і у нашій центральній лікарні. І на цю хвилину ми, звичайно, ще чекаємо. Розмістити в Прилуках можуть більше 3000 людей, сказала Ольга Попенко. Харчування евакуйованим забезпечує комбінат «Шкільний». У холі міської ради створили пункт прийому благодійної допомоги, куди прилучани звозять гуманітарку. Не тільки продукти харчування є, і одяг. Це наші прилучани. Я вам скажу, треба подякувати, бо так багато дзвінків прилучани готові зустріти у себе в своїх власних квартирах, у себе у своїх власних будинках. І я вам скажу, значний відсоток ічнянського населення, населення Ічнянського району саме будуть проживати у квартирах і у приватних будинках наших прилучан. Як сказала Ольга Попенко, завтра в Прилуках відкриють всі навчальні заклади, які не прийматимуть евакуйованих людей. Альона Олексенко, Максим Міщенко, новини на UA Чернігів.